останнім часом дуже багато є несподіваних виявлень генетично модифікованої сільськогосподарської продукції та продовольчої сировини. Приходить фермер, який над тим урожаєм старався як міг, він його дає в мережу, він шукає суб'єктів, кому він може продавати на експорт, все, робить дослідження, і в нього стоїть таким фактором, як наявність генетичних модифікованих організмів. Тобто підприємець, звичайно, що у розпачі. Це не говорить про те, що він не продасть цю продукцію, просто він її вже не продасть як натуральну. Основним тут фактором є дослідження насіння, тобто впевненість в тому, що саме ви сієте. Купується насіння іноді навіть дуже відомих виробників, тобто вони це не приховують. Є поняття харчової продукції та сировини, яка буде використовуватися в харчуванні тварин. Тобто поцікавтесь наявністю сертифікату, що це є насіння не генно модифіковане. Тому що інакше, скажімо так, ваша ефективність може бути дуже знижена, і це вже зовсім інакше позиціонування продукту як генетично модифіковане.